Це відео невеликого фонтанчика на ринку Катовіці. На ринку Катовіці така площа була центральна, часто модернізується. І от з'явився такий чудовий фонтан. Більше про нього нічого сказати не можу, бо ніяких відомостей на туристичних міських сайтах нема. Хто автор, коли точно відкрилися, ну це не дуже важливо. Можна просто дивитись на фонтани вічно. Я дуже полюбляю фонтани, у мене є ціла серія відео про фонтани, ви зможете побачити ссылки на них у кінці відео. Дякую, що дивились.